Ну, перш за все, я б так відповів. Перше, з юридичної сторони, якщо подивитися, то проблема, перш за все, в законі про громадянство. Він безнадійно застарів. Він прийнятий ще в минулому столітті. Тому, коли зараз кажуть, що треба його міняти, то найкраще зробити так, щоб цей закон був прийнятий в новій редакції, щоб він відповідав реаліям часу. Це найголовніше, бо він же ж санкції не встановлює за те, що хтось отримав подвійне громадянство, але він і чітко не забороняє, що не можна отримати подвійного громадянства. Бо в статті відповідній Конституції передбачено, що в Україні є єдине громадянство. Це більше відноситься, на мою думку, до питання того, що громадяни, які проживають в Автономній Республіці Крим, вони мають єдине громадянство України. А якщо подивитися з економічної точки зору, то карати зараз при діючому законодавстві я не бачу підстав, тому що чому люди беруть то подвійне громадянство, чому отримують паспорт Угорщини чи Румунії, тому що банально держава наша не може забезпечити їм достойного життя. Вони не можуть прогодувати свої сім'ї, вони не мають роботи, вони шукають кращого життя і шукають його через отримання іншого паспорту іншої держави-члена Євросоюзу. Тому, перш за все, держава повинна врегулювати юридично поняття подвійного громадянства. Якщо навіть вона його врегулює, то безперечно, що особи з подвійним громадянством не зможуть працювати і не повинні працювати на публічній, на державній службі. Але найперше – це економічні чинники.